Мої вітання. В ефірі телеканалу «Віка. Час контакту». І мої співрозмовники сьогодні – секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький та скульптор Роман Турецький. Вітаю вас, панове. Добре. Поговоримо сьогодні про новотвору, назвемо це так, у парку «Сосновий бір». Під час фестивалю «Дивосвіт» там відтворили в камені та дереві прадавніх тварин, деяких навіть трохи міфічних. Пане Олександре, давайте почнемо з вас. Звідки взагалі взялась така мистецька ідея? Організовували якийсь конкурс, чи це була чиясь особиста? Ну, ви пам'ятаєте, що, мабуть, починаючи з 2009 року, ми почали проводити такі фестивалі взагалі по всім паркам нашого міста. Це «Живий камінь» фестиваль, це «Древляндія», взимку ми проводили «Кришталь». І знаєте, що захотілося щось таке зробити, чого ще не було. І, в принципі, той «Дивосвіт», який з'явився в минулому році, він мав бути щось більш такого, знаєте, масштабу. Ми зібралися з хлопцями, директором дирекції парків Володю Стойко, Андрієм Кучею, з Романом у мене в кабінеті, почали мудрувати. У нас, до речі, ще багато, Рома, є багато таких новинок, ми це будемо робити вже наступному році. Але вже почали в цьому. І ми визначились тим, що нам треба робити саме струмки в парку, бо вони дуже в такому вже стані, що їх треба вже відновлювати. По ходу депутат обласної ради Юрій Ботнар з обласного бюджету каже: «Хлопці, окей, я вам допоможу, я вам виділю, допоможу, пролобію кошти, і ми надамо вам на те, щоб ви зробили цей капітальний ремонт цих струмків». І тоді виникла ідея: давайте ми зробимо цих змій, зробимо цих равликів, які зараз там з'явилися, тих маленьких потомків динозаврів, да, там, як їх назвати, і все. В принципі, це все була ідея Рому. Ми є організатори. Рома каже: «Хлопці, нужні гроші». Нема питань. Рома каже: «Треба метал». Нема питань. Рома каже: «Треба бетон». Нема питань. А все, що Рома намалював, це все Романе. Тому ми дуже вдячні йому і його команді за те, що вони зробили таку красу. Ну, а в нас, як організаторів, ми, я так думаю, зробили все, що він попросив. Пане Романе, тоді до вас, як до ініціатора, по факту ініціатора ідеї, скільки взагалі скульпторів над цим працювало, що саме втілили і де скульпторів шукали? Це були черкаські чи ні? Скульпторів було 8. Це і Черкаси, і вся Україна. Сама ідея була зробити палеонтологію під відкритим небом, щоб люди смотрели, изучали і знали, які животні жили у нас. И, в принципе, у нас получилось это как экспозиция палеонтологического музея под открытым небом. Без, ну, не надо платить денег, можно прийти и на это все посмотреть. Мы будем еще дорабатывать, у нас будут стенды, которые, на которых будет все описано. Да. И это будет, стенд будет один сверху, спуск, а другой снизу. И это будет как квест даже для детей. Они сначала смотрят, потом находят, а потом им еще раз там родители перечитывают, и они знакомятся с этим. Что, как сами выбирали фигуры, что будете втілювати? Кроме змея мифичного, это все существа, которые обитали на нашей, на нашей территории. Больше того, вот, например, на мамонте, на черепе мамонта, изображен рисунок со стоянки из села Межиричи. А это первое проявление искусства на Черкащине. Ей там, ну, несколько десятков тисяч лет. Пан Олександр уже згадав струмки, які будуть реконструювати. Хто над цим буде працювати? Пан Роман чи хтось інший? Це теж, так. Тому що ми вже кілька останніх фестивалів зі сторони скульпторів чуть-чуть возмущались, що не так розставляються роботи. В этом году, ну вот в прошлом году альтанка была, в этом году это ручейки, и это будет общий ансамбль архітектурно-скульптурний. До речі, до якого, з якого матеріалу виготовлялися ці скульптури, наскільки вони довговічними будуть? Это бетон модифицированный, из него сделаны практически все аквапарки и практически все Диснейленды в мире. А ще був якийсь залучений матеріал, чи лише цей? Да, у нас є фігури, які підвішені. Це птеродактиль і древні стрікози. Вони зроблені з металу. Їх робив наш місцевий скульптор Данил Лавриненко. Дуже хороший. Сьогодні ми, кстати, змонтували птеродактиля. Дуже
прекрасно выглядит. И, до речі, фарба така вона особлива, щоб вона більше тривала була і залишала такою, як вона зараз є. Якісна, тобто якісна, так буде так. В кольорах в цих. Воно вже в кольорах, там уже можна подивитися. На День города уже, в принципе, наша скульптурная часть уже готова. Так что приглашаем всех. А щодо струмків, коли вони будуть? Со струмками ситуация такая, что проект на стадии экспертизы, поскольку это парк-памятка загальнодержавного значення, то там очень много документов. Ну, строить в парку памятки ручейки и делать работы на атомной станции сейчас по законодательству – это одинаковый уровень документов. Я вас почула. Пане Олександре, ви в відповіді на перше питання зазначили, що депутат Юрій Ботнар долучився і вибивав там певні кошти із обласного бюджету. Парк міський. Чому вибивалися з обласного бюджету і чи долучилася міська рада в міській владі? Міський бюджет, точніше. Я вам хочу сказати так. Для нас завжди принципово робити, щоб менше витрачалося бюджетних коштів. І саме в цьому проєкті бюджетних коштів нема жодної копійки. Це ми кажемо про міський бюджет. Як і в минулому році, ми спілкувалися зі спонсором, ми спілкувалися, скажімо, з людьми, які є, ну, які бажають розбудовувати, покращувати наш парк саме от такими от цікавими проектами. І хочу сказати, що ми зібрали, скажімо так, уже грошей, люди дали, хто скільки, як кажуть, зміг, 40 тисяч гривень. Потім ми далі будемо продовжувати. Там, за потреби сума, якої? 40 тисяч? Це саме потреба, треба розрахуватися скульпторами, тобто це треба якимось чином їх одячити. Яка необхідна? Необхідна сума для того, щоб знайти десь близько 150 тисяч гривень. Ви ж бачили дуже серйозний такий проєкт. А те, що стосується металу, гіпсу, цементу, да, модифіцированого, потім металу і скло ще там буде, ну це трошки в іншому. Це вже спонсором ми знайшли, які безпосередньо це все також нам надали. І також дирекція парків самостійно є також учасником цього проєкту, вона також сплачує. Так що з бюджету міста жодної копійки ми не витратили. Нічого собі. Пане Романе, розкрийте таємницю. Чи все вдалося із запланованого, чи, можливо, щось десь пішло не так? Ну, не всі із нас в цьому матеріалі працюють постійно. Із-за цього ми думали, що буде легше. Але ми планували все закінчити в 15 днів. Змій у нас потягнув місяць на двоїх. Да, з Оленою додатком ми вдвоем его лепили месяц, и жена помогала, помогали друзья, потому что ну, реально очень, очень большая работа. Скульптори были из разных мест, как взагалі працювалося разом? Была якась єдність? Мы с этими ребятами, ну, с этой командой, ну, кто-то выпадает, кто-то приплюсовывается, но мы с ними уже не первый объект сделали. Мы начинали с ними делать в детском парке. Древляндія була, ми робили детську площадку. Детську площадку робили. Потім ми робили Анкор Ват, це теж в детському парку оранжерея. Ну, там реконструкція, вона от к зимі, мабуть, повинна відкритися. І ми робили альтанку. Так що, в принципі, команда вже достатньо слажена, да, і, собственно, у нас все виходить добре. Пане Олександре, лишається буквально півхвилини, але не можу не запитати. Ви як колишній очільник, керманич дирекції парків, як взагалі вам те, що нині відбувається? Наскільки вони розвиваються, вдало чи невдало? Супер. Просто супер. Я вам більше скажу, що ми вже зараз домовились, затовляємо, бо це дійсно дуже важкий такий є матеріал, щоб його знайти, зробити щось наш кшалт того, що у нас раніше було, Древляндія. І це ми маємо, хочемо зробити на пляж Пушкінський на наступному році, встановити там, а потім ви узнаєте, через що ми там встановимо. Але ми вже почали, да, ми почали уже шукати такі дубові, скажімо, брила, щоб здивувати наших мешканців нашого міста. І знову це все за ідеєю Романа.
Панове, дякую вам за щиру бесіду, але, на жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Будемо чекати, коли розкриєте нам все ж таки цю інтригу. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі!